Пенсійний фонд розрахує житлову субсидію на опалювальний період 2023-2024 років без звернення громадян. Про це прес-служба Пенсійного фонду повідомила в соціальній мережі Facebook. На опалювальний період 2023-2024 років розрахунок житлової субсидії буде проведено в автоматичному режимі, без звернення громадян, для всіх, кому призначено житлову субсидію на неопалювальний період 2023 року та тим, у кого розмір субсидії склав 0 гривень. Йдеться в повідомленні. У фонді підкреслюють, що громадянам, які вже є отримувачами житлової субсидії або яким у літній період було призначено нульову субсидію, додатково звертатися по виплату не потрібно. Також Пенсійний фонд нагадує, що субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком призначається з місця звернення за її призначенням до дати закінчення опалювального сезону і розраховується на неопалювальний сезон з 1 травня до 30 вересня. На опалювальний сезон з 1 жовтня до 30 квітня. Тож під час розрахунку житлової субсидії з жовтня будуть враховані доходи членів домогосподарства за перші та другі квартали 2023 року. Доходи у вигляді пенсії будуть враховані в розмірі нарахованої пенсії за серпень поточного року. Для призначення житлової субсидії у 2023 році на тверде та рідке пічне побутове паливо заява та декларація подаються до кінця календарного року. Як повідомлялось, упродовж 8 місяців 2023 року на соціальні виплати з державного бюджету було спрямовано 300 мільярдів гривень. Зокрема, на підтримку малозабезпечених сімей та надання пільг і житлових субсидій громадянам з бюджету виділено 32,4 мільярда гривень.